Капу астрофізики. Там у моєї сьогоднішньої доповіді порівняння швидкостей пошуку оптимального комплектування базовому алгоритмі для детального рахунку дифузного ізолюючого промінювання регулярних об'єктів під операційними системами Ubuntu 10.10 та Windows 7. Для початку хотів би запропонувати вам про саме симуляційне моделювання як таке. Побудова стабілізаційних моделей дає можливість отримати фізичні умови, які визначаються переносом іонізуючого випромінювання у різних частинах небулярних об'єктів, які досліджуються. Для побудови моделей ми використовуємо код Гарнет-Верланда Клауді, про який було вже сказано в попередній доповіді. При побудові стабілізаційних моделей світіння ми отримуємо такі базові рівняння. Рівняння перенесення випромінювання та рівняння переходу, котрі відповідно трансформуються у сферично-симетричному випадку у систему рівняння іонізаційної рекомендаційної рівноваги, рівняння теплової рівноваги та рівняння статистичної рівноваги. Ці рівняння оправдовані, оскільки через встановлення іонізаційної рекомендаційної рівноваги для типових характеристик становить близько 50 тисяч вольтів. Тут в цьому рівнянні ліва частина відповідає за процеси іонізації, мається в увазі іонізаційно-рекомбінаційної рівноваги, а права частина відповідає за процеси рекомбінації. Рівняння теплової рівноваги теж виправдане, оскільки час встановлення теплової рівноваги ще менше, ніж час встановлення іонізаційно-рекомбінаційної рівноваги. Поряд 50 років для типових нерегулярних об'єктів. І ось відповідно це рівняння теплової рівноваги набуває ось наступного чину, ви його бачите на екрані. Ліва частина відповідає за нагрів, за нагрівання газу, а права частина за охолодження. Нагрівається газ в основному за рахунок фотоіонізаційних процесів, а охолодження там відповідно будуть вичисні комбінації нулевого часу. Ну, відповідно, третє рівняння статистичної рівноваги. Ліва частина – це є популяція на рівень льот, і права частина – це є депопуляція, відповідно. В цілому алгоритм розрахунку фотозіційних моделей можна розділити на певні кроки. Перший блок – це є відхідних параметрів. Наприклад, розподілу енергії, вмісту води, різного фактору наповнення тощо. Другим кроком є розбиття туманності на достатньо тонкі шари у випадку сферично-симетричному випадку або елементарну зміну в боку квітка-кубику випадку 3D-моделі. У кожному з таких ділянок туманності фізичні умови приймають, вважаються постійними. Потім для третім кроком є прийняття для внутрішнього шару оптичної товщини нульової і відповідно розрахунок розрахунок коефіцієнтів нагрівання. Четвертий крок приймається перше наближення температури. П'ятий крок це розв'язання системи рівняння іонізаційної рекомбінаційної рівноваги для прийнятої температури. Та відповідно з цієї системи рівняння визначаються іонні концентрації шари. Потім розв'язується система рівнянь статистичної рівноваги для всіх необхідних іонів. І розраховується відповідно функції нагріву і охолодження газу. Кроки, ось починаючи з 4 до кроку 7, продовжують виконуватися до тих пір, доки не виконується умова енергетичного балансу. Якщо умова енергетичного балансу виконується, то ці ітерації припиняються. Відповідно, ці ітерації вкладені в код 9, повторення кроків 3-7, тобто цих ітерацій, по суті, для кожного наступного шаху водометатного об'єму, відповідно. Десятий крок – це розрахунок лінійчатого емісійного спектру. Ну і одинадцятий крок – це, відповідно, якщо приймається уточнення outward only, про яке я згодом розкажу детальніше, або ж детальний розрахунок дифузного випромінювання,
то розрахунки повторюються з урахуванням значення температури та оптичних товщин, отриманих на попередній ітерації. І відповідно ці ітерації відбуваються до певної збіжності. Ми могли бачити, суттєву роль у побудовах фотоізоляційних моделей відіграє рівняння перенесення випромінювання. Ось воно подане в цьому слайді. Йотретий коефіцієнт випромінювання, Кню – це коефіцієнт вигнання на частоті Ню, Ен – це напрямок поширення світла, вздовж якого ми розв'язуємо дане рівняння. Першим додатком, де Ню подете, як правило, нехтують у випадку стаціонарних моделей, де є рівнувага. Детальний метод розрахунку. Так, метод розрахунку дифузного іонізуючого випромінювання полягає в точному розрахунку розрахування перенесення. До цього модель розбивається на окремі помірки, і для кожної з них розв'язується рівняння перенесення випромінювання із наступним інтегруванням по напрямках, як бачимо нижню формулу. Цей метод є досить гомісткий, оскільки він включає, що так би мовити, дві додаткових ітерації, і тому у більшості фотоізоляційних потяг, зокрема, такий Клаудій використовує для розрахунку дифузної компоненти іонізуючого випромінювання, використовуються наступні наближення. Перше – це є онзе-спот наближення, яке робить припущення про те, що оптична товщина світлодовища настільки велика, що іонізуюче випромінювання не переходить, дифузне іонізуюче випромінювання із шару в шар не переходить. Тобто перенесення між шарами, як такого, іонізуючого випромінювання немає. Яутвердлені апроксимації, котра робить припущення про те, що поширення іонізуючого випромінювання є виключно радіальним. Або напрямку на спостерігача, або згодньому напрямку. Оскільки детальний метод розрахунку є набагато простіше, ми все ж таки вирішили імплементувати детальний метод розрахунку у клауді. Однак цей метод, як я вже зазначав, є дуже гумістким і потребує оптимізації. Зокрема, обрання оптимального розкриття моделі на помірки, на об'єми, та обрання оптимального кроку інтегрування за кутами при розв'язку рівнянь перенесення та знаходження потоків випромінювання в кожному з об'ємі. Для цього ми написали програму, яка визначає власне оптимальний крок інтегрування з заданою точністю. Ця програма, як вхідні параметри, бере коефіцієнти поглинання та випромінювання для кожного шару з відповідних файлів клауді. Тобто попередньо розраховується модель на клауді з якимось наближенням. Або онзе-спот, або аукордон, ми використовували онзе-спот. І відповідно визначаються коефіцієнти кожному шарів. І надалі для кожного шару програма виконує наступні дії. Перше – це головні ітерації, які виконуються власне до збіжності з певною точністю. Для різних значень кроку інтегрування повторюються внутрішні процедури, пов'язані зі знаходженням потоків дифузно-іонізуючого випромінювання. Якщо розбіжність в межах похибки між ітераціями, то тоді ми ці головні ітерації покидаємо. І виводимо дані після цього на екран щодо поточного шару. Внутрішні процедури полягають у підсумовуванні потоків дифузно-іонізуючих випромінюванням з уже по відповідними коефіцієнтами, взятими з клауді, за всіма напрямками. Згідно з припущенням про сферичну симетрію, яку ми використовували, поле іонізуючого випромінювання в межах шару одинаково. У даній ми поставили собі за мету порівняти швидкість виконання програми під різними операційними системами для різних попередньо заданих точностей, збіжностей та використання різних методів інтегрування. Зокрема, метод прямокутників, метод трапеції та метод Сімпсона. Це зроблено з тим, щоб остаточно вирішити, під якою все ж таки операційну систему надалі проводити розрахунки. Ось тут бачите формули для методів інтегрування. Метод прямокутників, метод трапеції та метод Сімпсона. Де частоти експерименту розрахунки проводились на одному і тому ж комп'ютері, на якому було поставлено дві операційні системи, обидві 64-бітні, звісно ж, Windows 7 та Ubuntu 10.10.
Тут ви можете побачити деякі характеристики комп'ютера. Під обидвома операційними системами поставилися одинаковий компілятор, абсолютно однакові версії Intel C++ компілер. Ми обрали саме Intel C++ компілер, так як середній саме краще співпрацює з інтелівськими процесорами. Ось можемо власне основна справа доповіді результати розрахунків. Як бачимо, всіх, ну, для всіх точностей і для всіх методів інтегрування Ubuntu показала набагато кращий результат, ніж Windows 7. Там опечатка це не Ubuntu 10.4, Ubuntu 10.10 все ж таки використовували. Ось бачимо відхилення Windows приблизно на 20-30% уступає все ж таки Ubuntu у розрахунках. При тому, що на Windows був виконаний чистий запуск, так званий, без обробки інії файлів та Altuin. Отже, з отриманих вище результатів можна зробити висновок про те, що Ubuntu 10.10 працює набагато швидше, ніж Windows 7. І тому для подальших розрахунків ми використовуємо саме операційну систему Ubuntu. Дякую за увагу. А на Windows теж використовувався Intel-овський компілятор? Так, версія. А тоді, знаєте, продовження. А як ви звіряли, що там... Я просто працював теж в свій час з Intel-компіляторами, і Windows, і Linux, і можу сказати, що by default тебе особливо не питають, чи там є різні опції. Тобто, що в Linux компілює Intel-компілятор? Ви звіряли всі ті опції, весь той кілометр опцій? Так. Ну, там в Windows, можна сказати, видай мені весь рядок, і там тих, через рядок всі варіанти, і всіх треба відтворити в Linux. Ми компілювали під O3, так? Тобто ви компілювали оці... Ні, там ще є така пачка таких тих опцій всіх. І вона є різна під різними ОСами. Я знаю це, бо я переносив один проєкт, який прекрасно працював під Intel, під Windows, і не хотів під Linux. Ні, зараз поскажу, ні, а то ви не знаєте. Там різниця може бути. Версія, яка поставили, Windows O3 поставили, що тип оптимізації? Ні, такі якісь стандартні, я говорю про нестандартні. Тут було якраз метою прийняти стандарт. От користувач приходить, йому є три версії, треба дивитися, де швидше, тут чи тут. Попробував, дивиться, тут показав, все. А насколько эта задача вообще ну, использовала жесткий диск, никак? Жесткий диск? Я пытаюсь понять, отчего такая большая разница в производительности. Да, что там тормозит все-таки так сильно-то? Жесткий диск точно не тормозит, так как он используется лишь на початковой стадии выполнения программы при считывании с файлов входных данных. А надалі він суто розрахунки і операції ну, з оперативною пам'яттю більше пов'язані, там жорсткий диск не так все. Ви десятково, ну, хоча б на індикатор жорсткого диску дивилися? Ну, на індикатор жорсткого диску я не дивився в той момент, чесно скажу, але... Розумієте, питання діви пов'язується з чим? В Linux є чітко визначена область swap. І тоді, якщо операційна система щось пише в swap, вона добре знає, куди писати, і не шарпається по диску. В Windows, оскільки swap прихований є на диску C, то операційна система лізе туди, де є вільне місце. І це сповільнює. Ну так, але якщо це сповільнює роботу, це теж має мати свою цінку. Андрій Батюк має заперечення. Я маю заперечення від цього, оскільки swap можна додати йому сталий розмір, і при чому дефрагментувати диск так, що воно буде видовувати. У мене питання, власне, до того, хто здійснював доповідь. Яким чином ви вимірювали час, ну, наприклад, можна було поміряти час роботи процесора для даної програми? Чистий, правильно. Так, чистий час, і при цьому враховуючи навантаження загальне на процесор. Тобто ви сказали, чиста установка, насправді там могли бути якісь сервіси запущені, які, про які ви взагалі не знали. Питання, яку версію ви Windows 7 ставили і так далі. Ну це таке питання. Я кажу, чиста перевірка – це кількість процесорного часу на дану задачу. Але чисто. Чисто процесорного часу. Ви на цьому під Linux-ом, то у нас там є тайм-так, а під тим було написано, просто читається, програмка ще читається, копає момент часу перед стартом і після того, коли він доїть. Якраз, ну,
це момент 5 після, це не є. Але 5 раз, він того не сказав, бо 5 мінімум раз ми запускали, мається на увазі код. Тобто ми не просто один раз запустили і вичинили результат. Це одно не розумієте. Іде мова, в Linux можна відслідкувати навіть простою утилітою ТОП, скільки часу зайняло виконання задачі. Часу процесу. Часу процесу. А, ну сам по собі.